Такі проєкти, як громадський проєктор, дарують нам можливості. Наприклад, можливість поспілкуватися з неймовірно цікавими людьми. І про це сьогодні у програмі «Арт-простір». З вами, як завжди, Денис Бобков. Та Світлана Вовк. І давайте до візитівки дізнаємось, з ким сьогодні ми будемо спілкуватися. Ірма Вітовська – українська акторка театру та кіно, продюсерка, громадська діячка. Працює у Молодому театрі з 1998 року. Відома за роллю Лесі у серіалі «Леся плюс Рома», що виходив на телеекранах з 2005 до 2007 року. Ведуча розважальних шоу на українському телебаченні. Заслужена артистка України, володарка багатьох національних та світових театральних та кінопремій. Два роки поспіль входить в топ-100 діячів культури за версією часопису «Нове время» та три роки поспіль у 100 найбільш впливових жінок України за версією часопису «Фокус». Вітаємо. Вітаю. А як у вас настрій, як у вас справи? Настрій чудовий, справи нормально. І Миколаїв люблю за цей рік, я вже тут втретє. Як вам взагалі наше місто? Так, які, можливо, асоціації у вас виникають, коли ви приїжджаєте до нашого міста? Ну, я тільки творчо приїжджаю, ще не бувала тут в приватних справах. Тільки проїжджала, здається, Миколаївську область не один раз, подорожуючи півднем України. А сьогодні я на кінофестивалі. До цього два рази ми були один раз соціальним благодійним проєктом «Оскорожева пані» зібрали для содійства дітям вашого фонду гроші. Це театральний проєкт соціальний, а другий раз ми приїжджали на Мельпомена Таврії, фестиваль, який відбувається в Херсоні, але Миколаїв став другим майданчиком, вони ніби скооперувалися дві, от, робити це спільно. Тобто там одна, потім приїжджає Миколаїв. От, це був в травні. Тобто за цей рік я це третій раз в Миколаїві. І вже перший – це пов'язаний з кіно. Ну, ми, до речі, знаємо, що ще коли ви приїжджаєте до Миколаєва, то вас тут чекають люди, з якими ви ходите на каву. Тобто навіть не просто ось глядачі, так? А вже тут є знайомі, ну і гарні друзі, навіть так можна сказати. Ну, є діти, що ну, на каву ми не сходили, але це содійство дітям, ці волонтери, які займаються темою, якою я займаюся, ще супутньо з основною своєю діяльністю, це дитяча паліативна допомога. От з ними вони вчора прийшли на фестиваль, я їх запросила. А сьогодні тут так співпало, що ми сміялися, приїхали члени журі, і Філіп Іллєнко, і Євген Іщук, і от Тагір нас зустрів, і ми ходимо тут, дивимося, десь їмо якісь делікатеси, солодощі. А сьогодні так співпало, що ще крім того, тут приїхав на театральний фестиваль, який йде паралельно. Колектив, з яким я приїжджала сюди з «Оскорожевої пані», це другий мій так само колектив, де я... Це Івано-Франківський театр. І він в Івано-Франківський театр приїхав теж сюди. І я кажу, ну де б ми зустрілися, коли як не в Миколаїві. А ви вже на сцені театру більше 20 років. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що вас спонукнуло зайнятися акторською майстерністю і як можливо, це було? Це була мрія з дитинства, можливо, так просто співпали карти. У мене практика театральна, якщо вважати, чи то з 95-го року я вже вийшла вперше на професійну сцену в якості ще студентки. А також вже була задіяна в діючі репертуари двох театрів у Львові як студентка. Тобто, можна сказати, перші мої кроки були з 95-го року. Це скільки вже? 15? І зараз 19? Скільки це вже 20 років. Два гуманітарія, один-два і багато. Ну, 20, майже 25 років, як я служу в театрі. Кінокар'єра в мене вже, перша моя дебютна картина вийшла. Я маю на увазі широкоформатну картину, ми будемо називати кіно і ТВ, та, і телевізійний продукт. Так от, широкоформатна картина вийшла перша в 2000 році. Тобто це вже біля 20 років. А телевізійно форматно, це що стосується серіальної чи телефільмів, то перша моя картина вийшла в 2004 році і успішний всім улюблений серіал «Леся і Рома», який був з 2004 по 2008. Ну і відповідно паралельно вже були інші серіали, різні драматичні, мелодраматичні. От, то це вже скільки практика тоді, з 2004, ну майже
трошки менше, ніж знаєте, всі. Знаєте, тут для наших слухачів та глядачів пішла така суцільна математика. Так. А ось насправді ви згадали про серіал «Леся і Рома». Так. Чи часто просто перехожі підходять до вас і кажуть: «О, Лесю». Покоління, яке було впроваджено в той період, так. Ну, не Леся, ні, вже не називають. Після серіалу називали тільки тотально Леся. Вже вивчили, це що Ірма Вітовська. Ну, на той час це була данина, ти розумів, що це так є. А на сьогодні це дуже рідко. Питаються, ви правда знімали з Лесею Рома, але вивчили все-таки ім'я, тому що багато інших проєктів і інших моїх якихось проявлень вже як Ірма Вітовська, ну, так, зафіксувалося. Ну, не то, що перешагнула, вигризла, можна сказати. Я відмовилась після Лесі Роми від подібного формату, і ви мене в таких форматах не бачили 10 років. Тільки нещодавно я згодилася, то це харком на подорожники. І от тільки один раз. І я не знімаю в скотчах, в стендапах, в подібному. Не тому, що я це не сприймаю, тому що я вважаю, що я свою вже слово в цьому сказала. А мені цікаві складніші теми. І я дуже, що стосується візуального, ігрового формату, то пишаюся такими роботами, які, можливо, сподіваюся, будуть в історії українського кінематографа, як «Брама» і «Мої думки тихі». Це амбітні роботи, це не можна порівнювати. Давайте ми про них трошки детальніше потім поговоримо. А вас взагалі не дратує, тому що багато критиків кажуть, що ви ось стали популярною лише завдяки ось серіалу «Леся і Рома». А хто вас став популярний завдяки чому? Скажіть, ну а хтось став завдяки «Слуга народу» там популярний. Хтось став популярний завдяки скетчам «Не всі дома». Я ж не вигадувала якусь аеробомбу, щоб стати популярною і не займатися аеробомбами. Я займаюся своєю професією і стала популярною в одних із підвидів. І я вважаю, що Леся і Рома продукт якісний з точки зору дозвілля, давайте поставимо крапку, дозвілля, який війшов в історію українського телебачення як перший україномовний якісний продукт. Успішний, тому що якісний. Кінематограф відродився тільки з 15-го року. Ну, будемо казати, що він був, але в такій кількості, як він зараз дає пропозиції, він з'явився з 15-го року, так? Ну так, ми все. Це, до речі, все решта у нас телевізійний формат – це дозвілля. Немає у нас серіалів HBO, Netflix, які мають амбіції складного драматургічного малюнку. От ти все, весь відповідь. І, власне, тому я і кажу, що треба розділити котлети і мухи. Телек – це дозвілля. На сьогоднішній день мені б хотілося, щоб він став амбітним. І теж у нас серіали робились такі, як там «Вавилон Берлін» чи «Роки-роки». Дуже раджу дивитися серіали Netflix і HBO. І трішки інакший рівень. Але у нас є такий. Ну, це дозвілля, яке його люблять ці наші домогосподині. Багато жіночок сидить, заліпають там. Окей. Я іноді теж можу має зіграти в цьому житті, правильно? Воно має місце, це дозвілля, воно повинно бути, ми повинні десь відпочивати наші емоції. Але тільки відпочивати – це дуже некорисно. Тому для цього є складніші види мистецтва, які пропонують, де теж є дозвілля, є і широкоформатні фільми, які успішно роблять каси на дозвілля. Але мені б хотілося, щоб наші українці все-таки зрозуміли, що тільки розважатися шкоди для власного майбутнього, що треба щось споживати. Щось для освіти, наприклад, для самоосвіти. І для цього є складні картини, які недозвільні картини беруть участь на міжнародних фестивалях, а які відбирають на міжнародні фестивалі дуже розумні міжнародні, іноземні, різні експерти. І такі картини дивитись треба для власного росту, якщо ви себе поважаєте. І я дуже рада, що дві мої картини були на категорії А. Це і «Брама» в Талліні, і, мої думки, тихі, які привезли кришталевий глобус в Україну з Карлових Варт. Знаєш, що нещодавно відкрили нову зірку на площі Зірок, хоча прочитала, що 2 роки тому ви відмовились 2 роки тому від цієї ідеї. Чому? У мене були вагомі причини, тому що, власне, от те, що ми сказали, я вважаю, щоб мати мотивацію увіковічитися десь будь-де, і особливо на публіці, тому що мої трофеї, які в мене вдома, і я дуже знаю, вони великою кров'ю і великою затратністю фізичною, психологічною мені надалися в чесній боротьбі, там ті самі телетріумфи,
який отримала за Лесю Ромою, за до війни, коли ми співпрацювали ще з росіянами, коли «12 ожидання» був серіал, який теж дуже якісний, хороший, то і ті самі «Дзига», «Дюк» чи «Кіноколо». Ну, це амбітні дуже національні досягнення, ну, премії, які справді дуже важко досягаються. Справді треба зробити, ну, дуже плідну роботу, розумієте? У мене ж дуже багато є ролей, але вони не такі, так? Не можна завжди вибивати десятки. Є п'ятірки, четвірки. Це логічно. У вас без п'ятірок, четвірок ви не виб'єте десятку. Без цих... Або якщо одразу буде десятка, то не буде цінуватися. Ну, ви зрозумієте, навіть якщо одразу десятки, це не природньо вибивати весь час десятки. Ви тоді не народжується конкурентне середовище. Організм сам захищається, щоб пробігти десь, ну, не це не означає, що вони провальні. Але вони, скажімо, там, чи драматургічно вони простіші, чи там щось вже трошки матеріал, не дотягнули, так? Чи я сама особисто щось там не додала, не довклала, чи не хотіла додати, чи так просто на технічно гарно провела лінію, не бачачи тут змісту вибивати десятку, розуміючи, що цей продукт, він тільки одноденний, там, ну, з'їв, ковтнув, забув, випилив. Тобто там продукти, які формують, мені цікаво, в які змінюють людей наших, їх вони виростають з них, от туди я втрачаю все, які я її називаю. Туди я вкладаю, зрозумієш, це будуть дуже освітні речі, навіть просвітні для народу. А от і мати зірку на той час, я не вважала, що ще час. Треба було наростити ще, набігати оцих планок, набрати, щоб сказати самі собі, виправдати, чи маю я право зараз тут мати зірку. І тим більше мені пропонували тоді, коли не було зірки, ще Ади Миколаївни. Я вважала, що це аморально не йти поперед великих мастодонтів, які... Тоді тільки Богдан Сильвестрович у ступці, тоді... Ну, тобто, я вважала, це анормально, розумієте? Алогічно, на все свій час. Тому я відмовилася, моє сумління відмовилося, можемо так сказати. А на сьогодні, коли, в принципі, ну, вибиті оці планки взяті, все, що стосується українських напрямків театру, кіно, телевізії, всі мої три способи існування, три, як я кажу, види лиш, от, певно, і взяті найвищі нагороди, я вважаю морально так, я погодилась. Можливо, сьогодні я можу дозволити туди йти. І час, і місце, все складається. А невідомо, що завтра. Можливо, завтра все може не бути завтра. Ми живемо в час історичний, дуже важкий, ризикований. Тому, власне, я буду далі. І ця зірка, вона стимулює на те, що вона, по-перше, твоє контролює, тому що твої всі цацки, вони вдома. Вони залишаться там потомкам, чи там захоче в музей їх віддасть. А ці речі чи продасть? Ну, я думаю, що не продасть. А ця історія, ну, це ж люди йдуть, і мені цікаво було навіть дивитися на неї не з точки зору сьогодення, а з точки зору, коли мене не стане, і, можливо, вже будуть і мої онуки дуже дорослими людьми. Чи ті покоління будуть знати, що доброго я не мене, а ті роботи, які... я думаю, що вивчати оці дві роботи вони будуть, бо ми дивимося старе кіно, як розглядаємо, ми дивимося, як Довженко працював, ми дивимося якісь картини. Ці картини зайдуть в якусь вивчальну базу хоча б для майбутніх кінематографістів. І це вже є для мене відповіддю, от та не все так погано, окей, вже є щось там, якісь театральні роботи, які записані будуть. Але, власне, от з такої перспективи треба згоджуватися на такі делікатні, я б сказала, речі. Я не розумію, коли колеги, зважаючи так, ну, легко на це, треба дуже відповідально розуміти, це твій контролер, тому що ти далі не маєш права схибити. Тому що пам'ять тепер має бути кристально позитивна про тебе, інакше ця зірка буде нагадувати завжди твої хиби. І твої помилки, покоління будуть тебе, щоб вони впізнавали не за помилками, а тільки за позитивами. Розумієте, куди я глибоко копаю? Це дуже відповідальна історія. Ви її не зітрете, не сховаєте. І буде дуже неприємно, якщо будуть на неї плювати, чи... Ну,
Я в Голлівуді є такі зірки, так? Я сюди веду, тому ця штука, і тому я відмовилася, не бачачи морального права для себе самої відповісти, що в мене тріумф, окей, в мене не було ще театральних великих премій, таких національних, в мене не було ще кіно, відповідно. Тому я вважаю, що одних виду лиш мені мало, в мене є ще два види, які я маю вистрілити. Я ж не можу взяти Нобелівську, я не вчений, розумієте? Я не можу взяти там, якусь іншу, не за свою фахову, да? І в свої фахові, тобто мені, я дякую Богу, що в моєму досвіді цей джекпот у мене є. Тобто, але він дістався справді дуже важко. Кожна ця робота, вона дуже важко створювалася. Фільм «Антоніо Лукіщо», так, да. У якому ви останньо знімалися, крайньому, так? «Мої думки тихі». Да. Ви грали там одну з головних ролей, це там мати головного, ролі. Мати головного героя, так, Вадима. Розкажіть, будь ласка, про свою роль і чим вона, на вашу думку, можна сказати, знакова? Тому що я бачу її в інтерв'ю, читав, що ви дуже тепло відгукуєтесь про цей фільм. Мабуть, він залишив у вашій долі якусь таку... Я з оптимізмом дивлюся на майбутнє молодої режисури і погоджуюся зніматися у всіх дебютах. Якщо, звичайно, геть там і сценарій, я розумію, що її є клепочка. Антоніо – це його дебют повнометражний. Взагалі, чим ти займаєшся, Вадим? Чим займаюся? Так. Ти питаєш мене, чим я займаюся? Так. Я один з небагатьох в нашій країні людей, хто успішно займається експортом. Так і кажи людям. Боже, яким ще експортом? Я експортую західним країнам звуки наших тварин. Для мене є речі важливіші, ніж діти і онук. Ти дурачок, Вадим. Я не дурачок, я музикант. Я міксую треп. Я, вибач, не люблю це слово творець. Коли ми познайомились, я не бачила до того його короткий метр, який він взяв Золотого Дюка 2 роки тому за «Манчестер ішов дощ». Можете подивитися, він є цей фільм, короткий метр, дуже цікавий. Я потім, коли вже з ним працювала, подивилася і сказала, боже, як добре, що в мене такий класний хлопець з'явився. Він надзвичайно дорослий, не за віком Антоніо. Мені принесли перший сценарій. Сценарій мене надзвичайно вразив. Я проплакала, хоча це комедія, і, власне, мій персонаж, мама, там дає ту драму, яка перетворює фільм в трагікомедію десь. І це дуже вже хороша комедія, якісна. Я називаю вже «Не смієшся, от торта в ліцо», знаєте, там, від пальця. Тобто це інтелектуальна комедія, вона дуже доступна для всіх. Вона про простих українців, не про героїв, про простих, от мама і син, які мають проблеми. І вони весь час потрапляють в якісь ситуації, які до реготу, до сліз викликають усього залу. І він, цей гумор позаукраїнський, тому і західні, і німецькі, і англійські, всі там валили в цей зал на другий погляд. Перегляд в Карлових Варах у нас лежали на підлогах, тому що пішло телефонне сарафанне радіо, що українці таку картину привезли, яка порвалася. Ми отримали цей кришталевий глобус. Так. І потім ми
отримали в Одесі приз глядацьких симпатій, а це добрий прогноз для прокату, тому що це голосували пересічні наші люди, яких забивали кінотеатр, приглядали ці картини і проголосували в Одесі за українців за цю картину. Ми отримали премію «Імпресі», це закордонні критики, які були на МКФ акредитовані, визнали найкращу українську картину, мої думки. А це дуже хороша премія для можливості дистриб'юції з іншими країнами, щоб країв кіно пішло там на прокат. Я отримала «Золотого дюка» за акторську роботу, Антоні отримав спецприз журі і молодий наш другий герой, мій син Андрій Лідаговський. Картина, справді, я пишаюся, що в нас з'явилася дуже класна комедія. Нарешті, яка підніметь смак сприйняття і в комедійному жанрі наших людей. Мама і син, ви так само мама і так само ви маєте сина. Чи є щось спільне у вас з героїнею? Ні. Антоніо ж прописав свою маму своєю, як мамою, своїм образом. Я думаю, що він дещо взяв зі своєї мами, Тетяни, з якою ми подружилися. Але все одно це вийшов самодостатньо інший персонаж. Єдине, що є речі, які ти вкладуєш, то все одно ти не можеш відділитися від... Ти якби мусиш мотивацію своєї природи підкласти під мотивацію характера чи персонажа, чи образа, тому що ти інакше не народиш ту емоцію, ту чуттєву ланку. Ти повинен сам стати адвокатом і дочетним до цього, прийняти цю історію, провізуалізувати і програти через себе. Але факт тот, що ти ж все одно інший. Факт тот, що ти повинен в цей момент зайти в цю територію і стати на цей. Оце і є перевтілення. Не удавати, не імітувати, а власне вжитись – це таке погане слово, вжитися, і це можна в психушку потрапити. Хороше слово – це техніка, в принципі, це скорше аналіз, коли ви аналітично повністю розбираєте свого персонажа від моменту його народження. Чому кожний персонаж у кожної акторки різний, да? Один той же персонаж, тобто то така Офелія, така. Тому що вони придумують їй свою Офелію, вони надають їй не тільки своє візуальне тіло, а й свою психофізику, всю. Вони придумують всю її психологічний малюнок абсолютний. І, власне, це важливий аспект, коли ви свого персонажа знаєте, як він, які в нього соціальні проблеми, який в нього соціальний статус, які в нього звички, любить він курить, не курить, це таке, це пристосування. Любить він щось, щось його дратує, про щось він думає ще крім того, що відбувається зараз. Це дуже важливо в кіно. Українським акторам, я зараз навчаю студентів і розповідаю різниці театрального існування і кіноіснування. В театрі є це закон метафори, символу. Ви можете через форму, через гротеск, через символ передати образ цілий. А в кіно не можна уникнути деталізації. І коли ви існуєте в серіалі, немає таких глибоких драматичних персонажів. І там завжди другий план, дуже рідко, коли третій. Все залежить від актора, якщо він хоче щось ще туди додати. Часом це немає просто часу, тому що це індустрія дуже жорстка, конве. В кіно нереально без цього, тому що ви ніколи не думаєте одною реплікою, ви ніколи не граєте ви ніколи не думаєте одною текстовою того, що у вас написано в житті, тому що спілкуючись з вами, у мене паралельно мільйони думок особистих, чи я встигну, як, чи в мене попрасовано ввечері, чи як там з потягом, що казати на промові, паралельно. Вони мене відпускають, залітають, відпускають. Я веду основну з вами лінію, але ці думки весь час точать. В принципі, ми розуміємо, оскільки воно так само працює і в нас. Ви зараз дивитеся і думаєте хронометраж, переглядуєтесь, як перевести на цю тему, я це все лапаю, ми аналітично це в головах тримаємо. І в кіно те саме. Ви повинні збагатити персонажа в кожному його плані тими думками. У нас не так багато часу залишається, хочеться, звісно, поспілкуватися більше, але у нас є один обов'язковий елемент у нашій програмі «Арт-простір» – це бліц-опитування. Так. Я думаю, ви знайомі, що це таке, так правильно? Тоді перше запитання. Якою була ваша перша робота? Перша робота була «Русалонька», а перша як актриса. Взагалі, не обов'язково як актриса. Так, можливо, в дитинстві десь підпрацьовували. Я заробила гроші свої? Просто щось перші, продавала. Так. Це було щось перше. Я, по-моєму, перше, що я робила, це вже в школі я підпрацьовувала ларьку комерційному, де можна було купити від презервативів до коньяка. Практично все. А скільки грошей ви тоді заробили? Ой, тоді були купони, чи були тисячі, мільйони якісь, я не пам'ятаю, це були сумасшедші якісь. А ви пам'ятаєте, на що ви їх витратили?
Я тоді витрачала, збирала, мабуть, на взуття якесь. Тоді були дуже смішні, ви ж цей час не знаєте, а тоді ж це було дуже жорстко на початку 90-х. У нас не було що взутись, що вдітись, і ми навіть купляли туфлі. За щастя було купити картонні туфлі для похорон, які приїжджали сюди і продавали. Ми в Бльосках, в мене такі туфлі були на випускні. Потім ми дізналися, що ці туфлі для покойників роблять, бо вони розсипаються від дощу, і правда вони розсипаються від дощу. А ми вони такі були моторошні. Вони шпільки класні. Ну ви просто не розумієте цей час. Той, хто з 90-х мене зрозуміє. Да, це. Якою ролью в кіно ви пишаєтеся найбільше? Двома вже. Я думаю, вона попереду. Ну, перше, коли я з бабу Прісю цю вистріл, ну, вона дуже важко мені далась. Тому що, ви зрозумієте, зіграти в половину віку і жінку, яка має такий трагічний досвід, голодомор, тоталітарний режим, окупація, друга окупація. Вбивство есесівців. Ну, це вбивство, канібалізм, давайте так, не голодомор. Ми не можемо викреслити цю історію трагічну нашої країни, цей досвід трагічний. Він зміщує психіку, зміщує. До сих пір ми пожинаємо боязнь, страх цей. І ця жінка, це яка хранительниця всієї інформації, починаючи там від навали татарської, да, ще монголо-татарської, до... І як цей персонаж фундаментальний? Ну, це національний герой. Це національний герой, і той, хто дивиться цю картину чи виставу бачить з моєю участю, у мене є ще так театральна її версія, вона інша зовсім, тому що це різні мистецтва. І за обидві ви здобули нагороди. Так. Да. То та, я стала кращою акторкою театральною, а потім стала ще кращою кіношною. Просто ці баби Прісні дуже різні. І треба дивитися і те, то, щоб порівняти просто, що це абсолютно. І я цим пишаюся, що зробити ну, два різних варіанти. Я думаю, що всі попереду. Завжди не можна казати, яка найкраща. Вона попереду, тому що є, треба розвиватися. Дві причини, через які ви можете відмовитися або вже відмовлялися від ролі в кіно або в театрі. Ну, я вже сказала, війна дуже багато дала мені відмов з людьми, якими я ну, спілкуюся, але це які там, може, працюють в ринку. Але ну, це мій особистий вибір просто. Але, наприклад, я точно знаю, що я можу знятися в російськомовному форматі тільки тому, який може зрушити щось в голові у наших сусідів. Чи це історична тема, чи це стосується наших полонених, бранців, чи то, що відбулося, чи взагалі світоглядний розрив, де він почався для них самих, це всі міфи, ці всі. І тому, власне, це єдиний мій мотиватор, що я погоджуся на таку роботу, яка може допомогти двом країнам. Вже 29-й рік пішов, як Україна святкує свою незалежність. А чи дійсно наша країна незалежна, на вашу думку? Я думаю, залежна від от, власне, стереотипності громадян, які не винуваті. Звичайно, це теж проблема наших засобів інформації, які 15 років, по суті, щезли всі культурологічні освітні програми, які тільки на дозвілля поставили оцю ставку. І люди настільки звикли розважатися, що вже в мене складно вести часом діалоги з людьми. Вони не сприймають складних довгих диспутів, тобто відеоряд, готова інформація, ніхто не хоче переформатовувати свою критичне мислення розвивати. Це є залежність всієї країни від того, що ми, вибачте, деградуємо. Містки між андеграундом і пересічним громадянином просто стають гігантські. Якщо раніше андеграунд завжди йшов вперед, і пересічний громадянин років 2-3-4 потім сприймав ці змісти, які він вперше ні, то тепер ці вже на десятиліття-п'ятнадцятиліття ці змісти ми загубили. Їм треба наярювати ще більше. І, власне, це питання, як нашому пересічному громадянину, щоб не шукати десь, мати вільний доступ до іншої якості дозвілля. Я пропоную завершити нам більш позитивно і так. Тому продовжіть, будь ласка, вираз. Я щаслива, бо? Я щаслива, бо я маю руки, ноги, голову, ще свідомо. Ви здорові. Я здорова, бо це важливо, саме перше. Це стартап для того, щоб потім сказати, які в тебе є ще задоволення.
Ми дякуємо, дякуємо вам за розмову. Ви неймовірно цікава людина. Бажаємо вам успіхів. Так. І як ви і казали, що найкраща роль ще попереду. Завтра стежу знаєте, коли весь цей романс, ніж привикли, що зараз я буду жечі. Я дуже люблю жартувати, справді. Але в цьому, ну, я дуже люблю і додавати щось, і поділитися з чим ще й світоглядом. То до мене приходили журналісти, кажуть, перші роки це всі чекали, що я зараз буду «Ейда!». А кажуть, ой, де що Вітовська брать інтерв'ю, вона так на умняк западає. Ладно, хай, дякую. Всім щастя, здоров'я, миру і перемоги. Па. Дякуємо ще раз за розмову. Ну що ж, друзі, це була програма «Артпростір». Ми були разом з Ірмою Вітовською. І для вас працював Денис Бобков, Світлана Вовк. Всіх цілую, цілую, всім па-па. До зустрічі в ефірі. Па-па.